Давайте все ж таки я ще раз попрошу, хто хоче бути активним і не спати після обіду, заповнюйте щільно перші ряди, ми будемо з вами переміщатися, рухатися, робити реальні проекти. Добре мене чути? Віп-ложа на балконі! Вам чути мене? Окей. Добре, ну що, давайте почнемо. Ми сьогодні будемо говорити з вами знову ж таки про менеджмент, про те, що менеджмент буває різного типу і не обов'язково всюди бути або мати взагалі проджект-менеджерів, можна їх і не мати. Десь можна успішно працювати по ватерфолу, десь потрібен тільки agile, потрібно бути тільки agile. Ну що, давайте почнемо. Я вам розкажу декілька слів про себе, щоб ви взагалі розуміли, чому мене сюди запросили. Невеличка ремарка, мене попросили провести воркшоп. Я не зовсім, напевно, правильно зрозуміла, бо я думала, що воркшоп – це заняття, і це менше людей, якось воно по-інакшому виглядає, але тим не менше я хотіла провести воркшоп, і я постараюсь його провести, навіть при тому, що ну, мені це все більше нагадує доповідь, ну, але формату воркшопу будемо притримуватися. Хто я? Я закінчила технічний університет міста Карлсруе, Німеччина. Провела там дуже багато складних, тяжких років. Але, слава Богу, не даремно. Все це мені згодилося. Після того працювала 6 років в голландській компанії Scrum Master. Мала під собою 8 команд. Зараз займаюся agile-трансформацією IT-організації, не тільки IT, тобто навчаю бути agile. Працюю з живими командами, з різними кейсами, з живими людьми. Ну, тобто теорія – це все добре, але я люблю практику. Провожу персональний коучинг, допомагаю молодим скрам-мастерам вчитися бути скрам-мастером, ставати кращими, розвиватися, рости. Молодим продукт-оунерам, особливо, які там, в нас далеко, і їм просто дали корону, я продукт-оунер, і вони думають, що на тому все, насправді це тяжка праця щоденна, і хтось тут говорив про першу ночі і про всякі різні складні кейси, це теж є. В основному займаюся впровадженням Scrum або Kanban, або Scrumban, таке теж буває в IT-команди. Дуже люблю різні конференції, agile кемпи, гатерінг, ком'юніті, інколи виступаю. Веду курси і воркшопи в Львівській IT-школі, якщо кому цікаво, там є програма, можна записуватись. Ну і все це в комплексі називається тим, що я є agile coach. Незважаючи на те, що я з цим всім працюю, воно реальне і практичне. Я вважаю, що agile не є якоюсь панацеєю, трендом, срібною кулею, робіть всі і буде вам добре. Незважаючи на те, що я agile believer, я ще й agile реаліст. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами зробили воркшоп, на якому ви спробуєте зрозуміти, чи воно взагалі вам потрібно, чи вам достатньо ватерфола, чи у вас прекрасно буде працювати project management, чи все ж таки варто будувати скрам, розвивати його. Можливо, він у вас вже є, і ви переконаєте, що ви на своєму місці, або, можливо, в когось немає, і вас це зацікавить. Для цього ми будемо користуватися теорією одного досить розумного дядька, на мій погляд. Я навіть особисто один раз його зустрічала, руку йому потискала. Хто знає про фреймворк Кайневін? Тут деякі вже були на моєму воркшопі, ну я надіюсь, вас мало. Хто знає про фреймворк Кайневін? Ви ще піднімайте. Є, там ще один є, не признається. Окей. Фреймворк Кайневін – це теорія, яку розвинув оцей мужчина. Він дуже багато років працював менеджером education в IBM. І після того, як він вийшов на пенсію, він почав займатися
дослідництвом, наукою, він розробив таку теорію, яка називається Theory of Complexity, в перекладі на українську теорія заплутаності. Суть цієї теорії полягає в тому, що всі задачі, все, що нас оточує в цьому світі, поділяється на чотири типи систем. Кайневенс в перекладі з якоїсь валізкою чи якоїсь там мови, я дивилась в Вікіпедії, не знаю таку мову, але факт того, що кайневен означає середовище. Суть цієї теорії полягає в тому, що залежно від того, в якому з чотирьох середовищ знаходитесь ви своєю проблемою, своїм проектом, своїм кастомером, своїм кейсом, потрібно застосовувати певний тип менеджменту. Теорія ця використовується не тільки в менеджменті, так само в біології, медицині, філософії. Ну, ми на сьогоднішній день візьмемо ту частину, яка стосується менеджменту. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, ми не просто будемо говорити про чотири різних типи систем, а ми побудуємо з вами два проекти. На перший проект потрібно 10 людей, які хочуть помалювати. Хто бажає, підходьте до столу. Але 10, бо там 10 шнурочків. На другий проєкт потрібно скільки завгодно людей. І ми посортуємося з вами таким чином, що давайте кожен ряд буде однією командою. Якщо у вас там, наприклад, в ряді 3-4 людини, можете об'єднюватись, щоб у вас ряди були якомога щільніші. Хто не хоче нічого робити, хоче спати після обіду, для вас теж буде робота, вона не менш важлива. Ви будете спостерігачами, і ваш фідбек буде найціннішим для тих, хто працює. Тому що ті, хто в системі, хто в проєкті, вони не бачать зі сторони, що відбувається під час того, коли вони проєкт пишуть, кодять, тестують, сваряться, там, успішні, неуспішні. Так, рахуйтеся самі, самоорганізовуйтесь, щоб вас було 10. Є якісь запитання? Більш-менш ясно? Ну, буде у вас, не знаю, скрам-мастер спостерігати за вами, 11-й. Окей. Поїхали. Значить, в нас є чотири типи систем. Проста, складна, я перекладаю, ну, зразу, комплексна, тут дуже добре слово заплутана. Тобто, коли ми попадаємо в заплутаний світ. І хаотична. Ми починаємо з вами з простої. Як ви думаєте, що з того, що нас оточує, являється простими системами? Тобто, те, що очевидно всім, те, що зрозуміло навіть там дитині, першокласниці, наприклад, система чисел від 1 до 10. Тобто, це є прості системи, якщо я вам говорю, порахуйте від 1 до 10, то ясно, що ви рахуєте 1, 2, 3, там, 10. Інших варіантів у нас немає. Всім зрозуміло, що я маю на увазі. Які ще прості системи спадають вам на думку з нашого життя? Алфавіт. Хто там призи роздавав? Несіть конфети. Ще. Кольори веселки. Плюс 1. День-ніч. Дні тижня, години, включити-виключити, геометричні фігури, включити-виключити, не зрозуміла. Типу, yes, no, окей, maybe, подивимося. Можливо, попадемо в комплексну, заглянемо. Ще. Ну, тобто, світофор, кольори, ясно. Тепер ми з вами будуємо просту систему на двох різних проєктах. Так, по рядам ви визначились, домовились, будете зараз знайомитись, спілкуватись. Окей, перший проєкт будує просту систему. У вас є інструмент, який називається Team Drawer. По-русски командний рисувальщик, по-українськи, не знаю, командний малювальник чи щось таке. Тобто ви берете кожен собі в руки один шнурочок, і виконуєте те завдання, яке ви зараз отримуєте. Ті, хто працюють в рядах, теж зараз отримують завдання. І так, перший проєкт будує просту систему у вигляді намалювання квадрату.
Всі інші, ті, хто не спостерігачі, а учасники проєктів, вибирають один ряд і в ряді сортуються по росту, будують просту систему. Ті, хто не бере участі в першу чергу, але і ті, хто беруть участь також, обов'язково спостерігайте за тим, як поводять себе люди, скільки вони спілкуються, наскільки співпадають те, що ви хочете побачити, з тим, що ви фактично отримаєте. Хто готовий, зголошуйтесь, піднімайте руку. Зараз там. Так, у нас тут вже якісь кола утворились. Окей. Так, о, готові. Давайте ви почепіть свою роботу туди на колоночку тими. Там. Все? Окей. Музику погано чути, але це, щоб ви не заснули з обіду. Так, а тепер ще так бажано побудувати свої системи, щоб було видно мої слайди. А вам слабо? Окей. Повішайте свій результат десь так, щоб його було видно. Ну як, складно було? Кому було складно? Були якісь... ті, хто спостерігали, чи багато часу стратили команди на реалізацію проєкту? Чи були в них якісь дискусії, конфлікти, спірні питання? Був хтось лідером в проєкті? Хто був лідером? Піднімайте руки. Чим займався лідер? Окей, визначав з якої сторони, тобто чи зліва направо, чи справа наліво. Варіантів в нас було не так багато. Були ще лідери в інших проєктах? Чим займалися? Тим самим, понятно. Як у вас? Окей, так само, визначились, яку сторону малюємо. Довго дискутували, що таке квадрат, всім ясно було? Чи? Окей, прийняли комплексне рішення. І так. Ну, ви розумієте, що суть не в рості і не в квадраті. Основне, як ми взаємодіємо, як ми взагалі існуємо, коли ми знаходимося в простій системі. Ми отримали завдання, ріст, квадрат. Відчули, приблизно прикинули собі, що таке квадрат, прикинули, в кого який ріст, категоризували, в яку сторону малювати, або тут зліва направо чи справа наліво. І видали результат. Тут ми використовуємо best practices, тому що фактично варіантів простого квадрату або варіантів сортировки по росту, ну, максимум зліва направо, справа наліво, більше немає. Все вже придумано давно, і світлофор, і кольори. Люди знають, як це працює, це найкращі практики, ми ними користуємося, і велосипед не ізобретаємо. Ясно, з простими системами ви відчули, побачили, що це таке, як воно працює. Можете далі? Окей. Рухаємося далі. Комплексні системи – це, наприклад, потрійні інтеграли, виконання музики, якоїсь складної композиції, там Бах, Бетховен. Тобто щось складне, але там, де є чітка послідовність, що за чим робити, і має бути чіткий результат на виході. Команда рисувальщиків малюють будинок і людину. Ті, хто сортується, сортуються по першій букві вашого імені. Окей, поїхали. О. Т,
Ті, хто сидять, спостерігайте, будь ласка, за комунікаціями, за стилем поведінки, підслуховуйте, про що вони говорять, і чим відрізняється їхня взаємодія в простій системі від взаємодії в складній системі. Якби важко почути, про що ми говоримо, там... Ну, розкажете. Хто готовий? Ігу! Чемпіони! Наші рисувальщики щось закопались. Окей, давайте, поки вони малюють, ми проаналізуємо, що вийшло у вас. Крім тих, хто малює, всі готові? Окей. Щось, ріст вже з'їхав. Розкажіть, як ви посортували? Ну як, спочатку всі сказали, як всіх звати. Я запитав, чи, ну, я Вадим, в мене буква В, чи є хтось з Б чи А. Так. І став перший. І все. То останній, то ти папа, понятно. Окей. Який у вас алгоритм сортировки? Дві букви А. Окей, було дві букви А. Як ви вирішили цю проблему? По другій букві. Окей. В кого ще є якісь special cases? Поки наші рисувальщики щось народять. У нас дві букви Б. По половому признаку. По половому признаку, тобі ж мужчина, окей, понятно. В кого ще які особливості? По бейджиках. А, ви побачили імена на бейджиках, круто. Один той самий код скопіювали, красавці, буде рефакторинг. Так, у вас я була, у вас що? Ми бульбашкою сортувалися. Бульбашку бабл сорт. Окей. Добре. Ясно. Готові? А. Так, де воно? Давайте я подивлюсь. Чим всім зрозуміло, в принципі, так, без придирок і сарказму, що це будинок і людина? Прошу? Окей, ну, в принципі, ясно. Чим відрізнялася взаємодія ваша при побудові першої системи і другої системи? Більша кількість рішень. Хто приймав рішення? Окей, викрикувач у нас проджект-менеджер, я так розумію, як звичайно. А, викрикувачі по черзі, окей. Ну, тобто ви спочатку щось аналізували, домовлялись і... Окей, по годинниковій стрілці. Добре. Суть складної системи впорядкованої полягає в чому? В тому, що, в принципі, складного нічого немає, але потрібно інформацію зібрати, проаналізувати її, запропонувати якийсь результат, який, в принципі, не складно здогадатись, навіть коли дві букви Б, там варіантів не так багато, ну, тобто, або по другій, або по джендеру, або коли там дві інші якісь букви. Так само тут, в принципі, будинок можна мати там два вікна, одне вікно, але загалом очевидно, що це будинок. Чим відрізняється наша поведінка в цій системі від системи попередньої? Нам потрібно отримати завдання, відчути, що від нас хоче, там, не знаю, замовник, кастомер, стейкхолдер, партнер, проаналізувати інформацію, спитати, кого як звати, в кого яка буква, хто мальчик, хто дівчинка, ну, в принципі, слава Богу, і так ясно. В вашому випадку теж проаналізувати якісь ідеї, як ми малюємо, два вікна, одне вікно, і видати результат. Повертаючись до тих прикладів, які я казала на початку, тут good practices, тобто музика, яка вже написана,
формули, які вже існують, там, не знаю, якісь космічні ракети, так, це дуже складно, вони запускаються, але є чітко формула. Потрібно зробити такі-то, такі-то кроки, і ракета полетить і повернеться там через такий-то період часу. Тобто ця система складна, але вона, в принципі, теж передбачена, як воно має працювати. І те, що ми отримуємо на виході, зрозуміло всім, не прикладаючи там додаткових зусиль і надлишкових комунікацій, як воно працює і по якому принципу ви побудували цей проект. Ясно, так? Да? Є в когось якісь питання, коментарі? Let's move forward. Окей, тепер ми попадаємо в заплутаний світ, в комплексні системи. Ну, чим далі в ліс, тим більше дров, ви ж поняли, так? Як ви думаєте, що є комплексними системами з нашого життя? Багато складних, які взаємодіють між собою. Согласна, два концерта. Це що? Графік чергування. Ну, я б, напевно, віднесла до другої. Заплутана система. Дорожній рух у Львові – це точно. Плюс один. Розклад поїздів. Я, в принципі, думаю, там є якась доля логіки, передбачуваності. Ну, можна ще з тим жити. Фінансова біржа, я некомпетентна, я вам повірю. Окей. Ну, я думаю, що багато з тих проєктів, на яких ви працюєте, теж десь. Наша робота для айтішників, я космос, да, десь з тої серії. Окей. І так, будуємо заплутану систему. Команда рисувальщика малює, слухайте уважно, більше, ну, це якби, як замовник каже, make it sexy або make it nice. Тобто, те, що я скажу, більше нічого не буде. Малюємо ідеального скрам-мастера. Make it nice. Ті, хто сортується, я теж скажу, і все. Більше не перепитуємо. Make it nice. Сортуємося по улюбленій їжі. Ті, хто думають, що вони відпочивають, працюйте, слідкуйте, що відбувається в тих командах, які відмінності від попередніх систем. Підходьте в команди і спостерігайте, що з ними робиться, про що вони говорять, в чому складність. Подумайте, що ви хочете побачити на виході і порівняєте з тим, що реально в них получиться. Ну, тобто, включайте якусь аналітику. А це у нас хто? Паперотримальщик тут? Окей. New role?
готові, піднімайте руки. Я вас вже бачила. Де ваші руки? Я вас не бачу. Окей. Окей, давайте почнемо з тих, хто вже готовий, ті, хто підтягується, підтягуйтесь. Ну, я вам просто поділюсь, я трошки пробіглась, підслухала, там, фрукти ростуть, і їх можна варити. Яєшня, перші страви, українські, ну, тобто, абсолютно різні полярні думки щодо однієї ті ж самої задачі. Як ви вважаєте, скільки є рішень цієї проблеми? Безліч. Чому? Нічого не нагадує, ні? Ну, це я так. Окей. Добре, давайте все-таки ми спитаємося наші дрімтіми, які я навчила будувати, як вони втілювали свої проекти. Ми посортувалися по стравах, як вони могли б бути в меню, наприклад, салати, перші страви, другі страви, десерт. А якщо там перших страв дві, то там по алфавіту просто. Перше, второе, компот, якщо второго два, по алфавіту, по буквам. Один із алгоритмів. Зручно для користувача, так думають. Хто буде розказувати ваш алгоритм? Капітан. Спочатку ми кожен сказав, яку їжу він представляє. Тобто жарена картопля, пельмені, там салат, роял, чізбургер і так далі. Далі ми зробили голосування, хто, ну, чия їжа отримує найбільше голосів, той стає наперед. Якщо кількість голосів рівна, то той, хто був після тієї людини, стає за нею. Тобто, якщо 4, от в неї, в мене 4, просто я, за мене пізніше голосували, я стаю за неї. І так ми вишикувалися від 4 до 1 голоса. От такий алгоритм. Ліха закручен сюжет, називаємо це так. Ну, класно, що у вас вийшло. Готові? Мы начали с нас двоих, потому что мы любим шашлык, а шашлык, он всему голова. Вот, поэтому у нас сортировка началась с шашлыка, а дальше вот я передаю микрофон. Дальше мы подумали сортувати по, ну, наскільки ми знаємо, калорійність цих страв, тобто шашлик самий калорійний, потім пішла піца. Ну, так співпало, що у нас по двоє, два шашлика, дві піци. І далі пішли легші страви, це солодкі і фрукти. В кінці такий легковесний фреймворк. Спочатку дві голови шашличні. Ну, тобто, в них своя інтерпретація. Дякую. Ми визначили, що нашим критерієм буде калорійність, оскільки це характеристика властива любому продукту. Найбільше калорій, найменше калорій з вашої улюбленої їжі. Окей, в зворотньому порядку. Добре, дякую. Ми теж спочатку вибирали критерій, по якому сортувати. Це в нас виявився час приготування їжі, сортували від найменшого до найбільшого, тому найменші фрукти, яких треба помити. От, ну і далі. Що там останнє? Вареники. О, це взагалі епік фейл. Ці вареники. Окей, добре, дякую. Де наш скрам-мастер? Дайте я на нього подивлюсь. Ага. А, окей, скрам-мастер в нас живе тут. Ну, я поняла, так, оце... Не знаю, що це таке. Давайте поясніть нам, скрам-мастер. Окей, паличка-виручалочка, типу рука. Це дуже глибока ідея. Насправді скрам-мастер він поєднує команду, тому це рука і пальці, кожен палець це член команди, вони працюють разом. А ще це така метафора, скрам-мастер якби протягає руку, щоб потиснути її продакт-оунеру. Окей. Добре. Дякую поки що всім. Давайте ми
присядемо і займаємося тепер аналізом того, що в нас з вами, в принципі, вийшло. Хаос. Ну, зараз зробимо хаос. Отже, як ми взаємодіяли, ті, хто спостерігали за учасниками і самі учасники, які відмінності ваших дій, ваших комунікацій, поведінки, рішень, делегування, лідерства, коли ви попали в останню систему? Це дуже важливо, тому якщо ви не проти, я хочу дати всім, хто хоче. Ну, чим складніша система, тим більше було комунікації. І тим вона була складніша. Тобто, самі прості системи ми просто там сказали, малюємо і намалювали. В більш складні ми домовлялися спочатку, що малювати, що в кінці. І вже в комплекс-системі було дуже багато комунікацій, що взагалі, яку ідею малювати. Мені здається, що не комунікації, а бардака. І мені особисто сподобалися у тих дві команди, які перша команда на першому етапі зразу зобразила і використала те, що в неї є під руками, і хтось один розставив, потім став цей. І дві команди, які зразу вибрали критерії і почали працювати. Тому що всі решта, вони плуталися, вони вигадували, вони там... Це, ну, не знаю, це моя так думка. Тут хаос, і все залежить від того, хто веде команду. Ну, велика ця заслуга. Тобто навіть в тій самій системі кожна команда по-іншому себе реалізовує і поводить, і взагалі... Окей. Від лідера і від команди. Добре, поговоримо про це. А де Оля? Може, ми якийсь ще один мікрофон? Бо я за стометровку з вами побігаю. Доброго дня, хотілося б як спостерігачу щось сказати. Ну, оскільки я спостерігала ще й ззаду, то було досить зручно. Кожна складова, як кожний фреймворк і будь-яка задача, вона потребує якоїсь логіки, так? І навіть якщо ця задача складна, її можна зробити простішою. Тобто улюблена їжа, її можна було, там, не знаю, ця логіка повинна бути зрозумілою не тільки в групі, а ще й для інших. Тобто можна було якось легше зробити там вегетаріанське і невегетаріанське, щоб це було якось, можливо, легше для загалу і для сприйняття. І дійсно завжди повинен бути один головний, хто вирішує і ділить якісь шляхи і кроки для виконання цієї задачі. Тому ті команди, які вибрали в себе якихось лідерів, і вони швидше справились з завданням. І не було того безладу, про який говорила попередній та колега. Спасибо. Я позволю себе немного не согласиться с предыдущим человеком, наблюдающим, потому что я наблюдала, например, за командой, которая рисовала, и у них не было четко выделенного лидера, но у них звучали идеи, и ту идею, которую подхватывало большинство, они принимали за, ну, за то, что они потом в итоге делали. И хочу сказать, что сначала все в любом случае определялись просто с понятиями. Это первое, с чем пришлось столкнуться, когда мы столкнулись с комплексом. Те, в яких было більш організовано. Окей. Мы роздивилися, можна на русском? Мы рассмотрели три типа систем, и мне показалось, что независимо от типа системы были следующие вещи. В каждом виде системы команды вели себя по-разному. Независимо от типа системы были команды, у которых был лидер, который руководил действиями. И были команды, у которых лидера не было, как бы совещались все вместе. И второе наблюдение – это, с моей точки зрения, наличие лидера не гарантировало лучший результат. То есть некоторые команды без лидера справились лучше, чем команды с лидером, ну и, соответственно, наоборот. Все, спасибо. Дуже цікава думка. Така загальна. Мені сподобалась. Хто ще? Прошу.
Давайте, наверное, русском немножко проще. У нас был способ, как сортироваться. Мы просто сравнивались друг с другом каждый. Ну, вот соседние стоящие, и менялись местами. И, в принципе, мы сделали все быстро. Единственное, что у нас было затруднение тоже с тем, чтобы понять, что же происходит в последнем вопросе. Ну, на мой взгляд, нам просто нужно было понять, как под нашу схему подстроить существующую задачу. Если это возможно, мы это делали уже с готовой штукой. Вот. То есть мы не считались, там, не собирались в круг, не совещались, прямо нам просто спрашивали друг у друга. И, соответственно, как только мы понимали, как, исходя из вот идеальной, там, что было про еду, про менеджера, как его применить с нашей задачей, мы это делали сразу и быстро. Поэтому, ну, наверное, комплексная система заключается в том, что не все данные известны или некоторые неизвестны принципиально. Это вопрос был? Я что-то по интонации, я не поняла. Коли ми попадаємо в заплутаний світ, ми всі побачили, що нам потрібно, нам недостатньо просто подивитися, хто якого росту, або знати, кого як звати. Тобто в нас включається вже десь є більше лідер, комусь це в плюс, десь є менше лідера, комусь це теж в плюс. Але ми підтягуємо якомога більше знань і інформації і потенціалу всіх задіяних в розв'язанні того чи іншого проєкту чи проблеми. Тобто, чим далі ми йдемо по складності систем, вперше нам достатньо когось одного, хто просто подивився, хто якого росту, і сказав чик, зліва направо, чи справа наліво. Вдругий потрібно було дивитися на бейджики, знати імена. Втретій, в кожного своє уявлення взагалі про скрамастера, тим більше про ідеального, про їжу, хтось по калоріям, хтось по... знаю, там, національність, там, по ще чомусь. Тобто, коли ми попадаємо в заплутану систему, ми аналізуємо інформацію, яку ми отримали, і ми потихеньку пробуємо якось цю інформацію накласти на свій проєкт, відчути, яким ж буде наш ідеальний скрам-мастер або наше сортування по їжі, і після того видаємо результат. Тобто, тут в нас є такий свого роду емпіричний підхід, інкрементальний, ітераційний. Тут у нас виникають, тут у нас найкраще працюють виникаючі практики. Тобто не те, що вже хтось написав, те, що всім відомо, те, що всім очевидно, а те, що ми в силу того, що ми отримали якесь завдання, можемо, маючи ті знання тих людей, ну, тобто комплектація кожної команди була різною, відповідно, і поведінка іншої. У нас виникають якісь нові практики. Наприклад, я побачила, що почали тримати, хтось окремий почав тримати просто папірець, тому що коли малюєш просто квадрат, то можна його особливо і не протримувати. Але коли малюєш щось більше складніше, тобто виникла вже якась там нова роль. Комунікації більше було, це, я думаю, теж всі побачили. Що таке? Йдемо далі, так? Що таке хаос? Хаос, в принципі, я спочатку думала дати вам завдання на хаос, але потім думаю, ну, в нас тут і так порівняно з іншими доповідями багато ми руху наробили. Хаос – це просто, коли я скажу вам, намалюйте будь-що, або посортуйтеся будь-як. Як ми діємо в хаосі? Хаос – це пожар, потоп, це якийсь там хотфікс, щось злетіло, кастомер вночі там дзвонить, пише, швиденько нам робіть. Як правило, в хаосі ми спочатку щось робимо, носимо там вітра обхідною дорогою, потім, в принципі, починаємо думати, а як би це треба було зробити, і видаємо результат. Ну, тобто, коли ми в хаосі, ми діємо досить так неадекватно, швидко і спонтанно. Тоді виникають нові практики. Ну, я попав в таку ситуацію, я це швиденько зафіксив, якось так сталося, ми будемо робити так і далі. Ну, буває таке. Якщо ви пам'ятаєте всі, ми починали з менеджменту і з різного типу менеджменту. Ми попробували, що такі різні системи, різні середовища, які пропонує нам Дейв Сноуден в своїй теорії заплутаності і в своєму фреймворку Кайневін. І зараз я хочу, щоб ми з вами
беручи до уваги весь той досвід, це те, що ми попробували і почули тут з людей, які спостерігали або просто мали якісь думки, щоб поділитися, визначили, де найкраще, який тип менеджменту працює. В нас є 4 системи. Можете або на своїх листочках писати цифри, або просто на пальчиках 1, 2, 3 піднімати руку, залежно від того, куди ви хочете віднести який менеджмент. Як ви вважаєте, де найкраще працювати по ватерфолу? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Піднімайте руку, буде видно. Я буду озвучувати. 2, 2, 1, 1, 1. 2, 1. Рожки. 2, 2. Окей, ті в кого 2? Чому 2? 3. Ой, страшно, дійдемо. Ті в кого 2? Чому 2? Поясніть. Тому що все одно правила, за котрими система працює, є визначені. Відповідно, цілком можливо спланувати там доставку якихось речей, управління і застосувати waterfall. В складній системі, да, 2? Так. Можна сказати, чому не один, там де один, там взагалі можна просто брати і робити, а там де два, там треба щось спланувати, там де я згоден з попереднім, там можна спланувати і тому є сенс планувати. Окей, а що ми плануємо в ватерфолі? Окей, але ми плануємо довгостроково, правильно? Добре. Але одиничок все-таки було більше. І ви пам'ятаєте, що ми говорили про те, що з самого початку, коли тільки попали в просту систему, що тут застосовується best practices. Те, що вже перевірено, що вже доведено, те, що знають всі, що квадрат – це квадрат, а кольори – це кольори. А waterfall в нас відноситься все ж таки до best practices. Чому? Ви хочете подискутувати? Так, у нас тут вже змінили люди думку. Чи ви згідні, що waterfall найкраще працює в простих системах? Хто працює по ватерфолу? Окей. Є там людина? Чи відносяться ті задачі, ті проекти, які ви розв'язуєте до цього середовища? Де ви знаходитесь? В другому? Так. Ви хочете розказати? Ну, я хотів би сказати, що waterfall також waterfall розні. Є ітеративний waterfall, а є класична каскадна модель. Тобто залежить, що мається на увазі тут. І так, я працював над складною системою по waterfall. Чому працював ви? Устав? А, окей. Ну, фактично waterfall, це я маю на увазі водопад в чистому віді. Ну, тобто без ітерації, ну, каскад. От, коли зробимо, тоді зробимо. Все тече, все пливе, як буде готове, дамо маяк. Ну, це мій waterfall. По Дейву Сноудену waterfall – це є best practices, і найкраще його використовувати в простому середовищі, в тій типі систем, де все очевидно і просто, і не треба затрачати багато комунікацій і мати якісь унікальні знання і долучати експертів. Project Management. 1, 2, 3, 2. Project Management – це там, де за кожною командою є закріплений менеджер, який систему контролює, який приймає рішення, який докладає замовнику, зглажує угли. Такі фреймворки, як Prince, iOS теж сюди відносяться. Ну, якщо ми визначились з project менеджментом, де в нас він живе? 4 в хаосі, окей.
4, 4, 2, 3, 4, 2, 3. Що у вас було? 4. Ой, мамочки, куди я попала? Якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про те, що складні системи заплутані – це є area of experts. Тобто тут потрібна людина, яка знає чітко, як робити, що, в якій послідовності. Вона може прийняти рішення, вона знає, як має бути на виході, вона може дати рецепт, може дати алгоритм, може там задати там, знаєте, з вами перший час якийсь тон. І вона контролює, і вона відповідає за те, що буде на виході, і за, те, за цей результат. Тобто тут в нас є не самоорганізована команда, не те, де задіяні ідеї і знання кожного, а де, в принципі, все проходить крізь призму менеджера. І по теорії Дейва Сноудена вона живе в нас в другому квадраті. Ну, тут, в принципі, питання, можливо, спірне. Хтось може погоджуватись, хтось не погоджується. Кожен, напевно, кладе на призму свого проєкту і бачить, що він працює по-інакшому. Але моя задача сьогодні – поділитися вам тим досвідом, який дав нам цей вчений. І, можливо, десь в чомусь воно буде корелювати з тим, що у вас є десь якісь відмінні думки, але, тим не менше, про щось подумати, воно у вас, я думаю, в будь-якому випадку заставить. Де у нас живе Agile? Хто в нас Agile, Scrum, Kanban? Три. Власне, коли ми попадаємо в заплутаний світ, де кастомер нам говорить «just make it nice», або «зроби ідеально», а тих ідеально тисячі варіантів, ми починаємо використовувати якраз оцей ітеративний підхід. Там, де ми пробуємо потихеньку, щось робимо, кожних два тижні йому щось показуємо, отримуємо від нього фідбек, бачимо, підходить, не підходить, сподобалось, не сподобалось, змінив він свою думку, чи продовжуємо далі так, як ми попередньо і планували. І коли ми попадаємо в хаос, то фактично пробуйте будь-що з того, що у вас хоч якось запрацює. Ну, тут якогось такого рецепту нема. Причому один важливий момент – не факт, що ви на своєму проєкті постійно в якійсь одній з тих систем. Ви можете мігрувати. Ну, грубо кажучи, там, Microsoft обновляє сервер, ми не знаємо, що з тим всім робити. Починає там 2-3 людини розбиратися. Хтось більш-менш вже володіє питанням, починає розказувати іншим, вже команда підтягнула. Ну, чи там переходимо якось, не знаю, вводимо якісь нові технології, які до того не вводились. Тобто ми в якійсь мірі попадаємо в хаос, хтось більш-менш вже розібрався, проводить тренінг, розказує іншим, і ми потихеньку мігруємо в заплутаний світ. Потім, грубо кажучи, через рік Microsoft знову обновив сервер, ми знову впали в хаос, неясно, що з тим всім робити, виникають якісь нові експерти, і ми мігруємо знову в третю систему. Якщо ми вже тут працюємо довго і в одному і тому самому ритмі, і в нас вже процедура накатана, і є чітко послідовність, як робити, що за чим, ми вже можемо там написати якусь інструкцію, методичку, для того, щоб коли якісь інші люди долучаються, по тій інструкції можна було діяти і користуватися, тоді ми мігруємо в систему складну. Тобто ви можете навіть просто собі проаналізувати. Можливо, ви були десь, а зараз тут, а плануєте перейти кудись. Ну, тобто це середовище, ми не є все життя там, тобто ми мігруємо постійно, там, то в одному, то в другому, десь довше затримується. Оскільки я теж такий agile coach, якщо ви раптом в третій системі, то я, напевно, скористуюсь там декілька хвилинами і хочу внести деякі просто свої ремарки стосовно, що таке Agile, що таке Scrum, що таке Kanban. Є хтось, хто не знає? Ура! Круто! Є? Ще краще. Я просто дуже часто заходжу в компанії. Це я? І ну, там знайомлюся з людьми, питаюся, як у вас, що вони кажуть. Ми працюємо по Agile. Круто.
Або ми робимо agile. Кажу, ого, як це ви його робите. Я зауважила, що у Львові, тому що я у Львові не жила 10 років, а зараз вже більше півтора року живу знову. Є якась така заїжджене відношення до agile, і багато хто робить, чи там працює по agile тільки тому, що ну якось треба, всі, та і я, це тренд. Я би хотіла трошки, ну, якось захистити це, можливо, розвіяти той міф. По-перше, будьте agile, якщо ви знаходитесь в тому середовищі, де воно дійсно потрібно, а не заради там тренду, чи бо це модно. Якщо ви вже все ж таки визначили, що ви в третьому середовищі, то agile – це не методологія, не методика, не ж як там ще називають. Agile не можна робити, або по agile не можна працювати. Agile можна або бути, або не бути. Agile – це спосіб мислення. Спосіб мислення, який базується на певних принципах, на певних цінностях, які записані в Agile Маніфесті. Вже є Agile Маніфест 2.0, він мені подобається більше, хоча він не офіційний, але я ним більше користуюся, кому цікаво, подивіться, в інтернеті він є. Тобто, в першу чергу, пам'ятайте, що Agile – це те, як ви мислите, як ви відноситесь до певних кейсів, як ви, що для вас цінно, які у вас принципи. Це є майндсет. Друге визначення, яке мені теж подобається, це є культура. Культура вашої корпорації, культура вашої команди, культура вашої організації, вашої взаємодії, вашого спілкування. Ну, тобто, якщо ви agile на роботі, то ви мусите бути agile вдома. Інакше вам прийдеться міняти маски. Це як стиль життя. Знову ж таки, ваш стиль життя приватний і публічний, і на рівні і роботи, і команди, і замовника, і дому. Тип поведінки, тобто як ми себе поводимо, коли приходять якісь непланові задачі, якісь зміни, якісь конфлікти. Ну і загалом це визначення я не дуже люблю, але багато хто його використовує. Це ціла філософія. І для того, щоб осягнути цю філософію, треба багато часу, тому що це робота з людьми, з психологією, з зміною парадигми, з ламанням стереотипів, речі, до яких ми руками звикли, що воно так, і лідер має бути, і проджект-менеджер все рішає, а я пишу тільки код, а я взагалі QA, і я не піду на мітинг. Ну, тобто тут йде боротьба така вже чисто на рівні персональному, на рівні психологічному. І для того, щоб трансформуватись в agile, потрібно багато часу, тому що це комплексна робота, і це ціла філософія. Те, що дуже таке на слуху, Scrum і Kanban, це поняття значно простіші, вони нижчі, agile їх собою охоплює. Це також не методології і не методики, це не є якийсь певний рецепт, це є просто інструменти. Інструменти, або їх ще називають фреймворки, це є певні робочі рамки. Якщо ви працюєте в межах цієї робочої рамки, вам це дає якусь базу для того, щоб ви почали працювати по спринтам, щоб ви кожною ітерацією давали якийсь бізнес-велію вашому продукту, впевнювали, що ви йдете в правильному напрямку, синхронізовували інформацію, тому що ви бачили, що дуже багато комунікації виникає. Але знову ж таки, це не є якась панацея, це є просто набір правил, які досить добре працюють на рівні IT-команд. Ще один маленький момент. Інколи буває, приходжу, і люди кажуть, ми працюємо по скрам. А я кажу, як ви працюєте по скрам? Ну, та в нас стендап кожен день. І в карти ми граємо в покер. О, круто, що ви ще робите? Та в нас там є продукт-оунер. Ну, ми його якби не бачили, не чули. Ну, але він у нас є. Тоді, фактично,
тих людей є те, що називається скрамбат. По-російськи дуже прикольне слово «скрамно». І для того, щоб у вас було не скрамно, а хоча б чистий базовий скрам, не в його там в вирощеній найкращій імплементації, а просто основи, у вас має бути хоча б наступних 13 елементів. Причому дещо з цього є в Scrum Guide, ну, якби в Біблії скраму, двох елементів немає, але я особисто знаю з свого досвіду, що оці 13 елементів мусять бути точно. Хочете чи не хочете, вказує мені Оля, що я вже закінчую, Тобто, це наших три ролі. Product Owner, в якого є ідеї і гроші, команда і Scrum Master. Це три перших елементи скраму. Далі є 6 мітингів, планування, стендап, про який я вже казала, скраму в скрам, якщо в нас декілька команд працюють над одним продуктом. І сторітайм – це backlog grooming session. Це дуже важливо, це обов'язково треба робити на регулярній основі. Це як частина пленінгу наступного спринта. Це називають сторітайм, backlog grooming, препленінг. Називайте це як хочете, але поки ви це не почнете робити, ніколи ваш кастомер не буде вчасно давати вам якісно і кількісно готовий вершок беклога з реквайрементами, з скріншотами і з condition of acceptance. Ну і два останніх мітинги. Це, в принципі, те, для чого ми цілий спринт працюємо, це демо. І в кінці ретроспектива. 4 артефакти. Product backlog, яким володіє product owner. Це його робота. Спринт планінг, яким повністю володіє команда і product owner не має права вносити сюди свої хотєлочки вже тоді, коли спринт почався. Важливий момент, кожен спринт не просто закрити якісь там сторіпойнтів, закрити velocity, о, ми вписали свою соточку, а мати на виході завжди якийсь інкремент. Тобто, що стало більше, краще, швидше. Якийсь невеличкий подаруночок, який кастомер може кожен спринт отримати і реально показувати його живим людям і робити на цьому гроші. І останнє, всі про це забувають, але це один із корнів найбільших конфліктів з командами і замовниками, це definition of done. Бо ми думаємо, що готово це одне, а він думав, що готово це ще й плюс 5 кнопок, ну і починаються трені, які тягнуться до безкінечності. Все, в мене, в принципі, все. Я не знаю, чи є час, часу немає. Якщо хтось хоче подискутувати, чи просто щось попитатися, я там десь є в Фейсбуку, ще десь. Я завжди дуже до таких речей відкрита. Дякую вам за увагу.